Всім привіт! Мене звати Аня, я з України, і я займаюся іграшками ручної роботи. Я вже дуже давно займаюся цією справою, встигла прийняти участь у багатьох конкурсах в різних країнах світу, брала перші місця, гран-прі. Зараз я хочу сказати не про це. Я хочу сказати про те, що кожна людина є унікальною, кожна людина є талановитою, і в кожній є свій особливий дар. І мені дуже шкода, коли я бачу, що в людині це є, але вона цим не займається. І я маю бажання, що завдяки таким конкурсам класним, завдяки таким класним людям, завдяки таким класним організаторам і завдяки таким класним глядачам, кожна людина має шанс більше придивитися до себе і зрозуміти, що вона дуже неймовірна. Я хочу подякувати за можливість приймати участь в цьому грандіозному конкурсі, побажати всім удачі, з повагою до вас.